Ні зарплаті в конвертах. В Івано-Франківську виявлено понад сотню найманих працівників без офіційної реєстрації. Такі результати рейдової групи з питань легалізації зайнятості населення. Перевіряють наявність документів щодо працевлаштування персоналу відповідно до чинного законодавства, а також роз'яснюють порядок використання найманої праці та соціальних ризиків для громадян, які працюють нелегально. Інформаційну листівочку нашу. Скажіть, будь ласка, чи маєте ви підтверджуючі документи на своїх працівників? Маємо. В галузевому управлінні переконують, офіційне працевлаштування взаємовигідне як для працівника, так і для самого роботодавця. Адже укладання трудового договору гарантує правовий захист обох сторін. Насамперед важливо для працівника те, що вони втрачають соціальні гарантії. Це відпустка, додаткова відпустка. Прибудь на стані будь-якого нещасного випадку, немає жодних соціальних виплат. Такі люди не можуть іти на лікарняне. Не підуть. Всі соціальні, все те, що дає трудове законодавство, гарантії, людина втрачає. Так само захищений з другої сторони втрачає і роботодавець. Тому що є випадки, коли роботодавець каже, я не можу знайти людину на роботу. Або знайшов, вона там якусь касу взяла, там що це магазинчик, якийсь там виробіток денний забрала. Як я можу бути захищений? До робочої групи входять представники галузевих управлінь, міськвиконкому, фіскальної служби та Держінспекції. Маршрут чергового рейду обирають спонтанно. На своєму шляху намагаються потрапити до кожного підприємця двері в двері. Під час виявлення дрібних порушень трудових відносин інспектори дають поради щодо їх усунення. Запис трудових відносин зроблений, що оформлені на підставі трудового договору, але потрібно, щоб трудові книжки знаходилися у працівників на руках. Тримати тут їх не можна. Нерідко бізнесмени складають байки про причини порушень, зазначають інспектори. Саме такі роботодавці потрапляють в групу ризику. Далі згори підприємцями займаються в Держінспекції. При виявленні неоформлених працівників на робочому місці або фактично допущених працівників до роботи без оформлення трудових договорів, нами складаються протоколи. І підприємці несуть, так само і роботодавці, несуть відповідальність як у вигляді штрафу, це за частиною 1 статті 41 Кодексу України про адміністративні правопорушення у розмірі від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Так само несуть і відповідальність фінансову, це в 30-кратному розмірі від мінімальної заробітної плати на момент встановлення порушення. З початку року рейдова група перевірила понад 400 суб'єктів господарювання. Відвідали міські крамниці, заклади ресторанного бізнесу та сезонні літники. Під час рейдів обстеження виявляється, що дуже багато є великий відсоток суб'єктів, які зареєстровані не в місті Івано-Франківську. Тобто вони здійснюють діяльність, але зареєстровані в інших податкових інспекціях по Україні. За результатами проведеної роботи 44 суб'єкти додатково оформлено найманих працівників. Тобто можемо сказати, що результат рейдової групи великий, можемо потішитися з того, що люди оформляють працівників, люди свідомо йдуть на, напевно, що й самі говорять про це, щоб їх оформити.